1164-16, вузом громадської організації «Качуватим Ждін», національний природний парк Ворожбо-Сільський, до Київської міської ради, товариство «Агарство Грузович», третіх осіб, Міністерство екологічних природних ресурсів України, Київського комунального рівня «Зеленого будівництва» та експлуатації зелених насаджень міста Києва-Зеленого, міжнародної благодійної організації «Екологія Ворожбо-Сільська», департаменту зміни часу виконавчого органу Київської міської ради, департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища виконавчого органу Київської міської ради, комунального підприємства «Лісопаркове господарство Кончазаспа» за участю прокуратури міста Києва про визнання договору земельної ділянки 28.10.10.2008. Заслухавши учасників судового процесу, суд прийняв рішення відмовити повністю задоволені позов Національного парку Тарасівці. Заклик забезпечення позову. Що стосується заходу забезпечення? Ганьба. Ганьба. Ганьба сакару. Ганьба тоді. Сакару. Покиньте приміщення, будете на вулиці. Хорошо начинається кар'єра. Ну, от вийшли першу. Хорошо. Хорошо.